Доброго ранку. Свою роботу розпочинає служба новин. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 9 дітей народилися в вихідні в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 5 дівчат і 4 хлопців. Розповіла чергова акушерка закладу Жанна Вовк. За минулу добу 5 хлопців і 3 дівчат. Найменша вага дитини – 2 кілограми 550 грамів, найбільша – 3 кілограми 750 грамів. 4 нетверезих водія затримали цієї ночі патрульні Хмельницького, розповів прес-секретар Хмельницької патрульної поліції Роман Мартинюк. В обласному центрі сталася одна ДТП без потерпілих. Патрульні виявили понад 45 порушень правил дорожнього руху. Більшість з них – це недотримання правил проїзду перехрест і перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. А також проїзд на заборонений сигнал світлофора, каже Роман Мартинюк. Ніч він називає тихою, були зафіксовані, каже, стандартні порушення – розпивання алкоголю в заборонених місцях, порушення режиму тиші та сімейні конфлікти, зазвичай на фоні сильного алкогольного сп'яніння. Один пункт тестування діятиме сьогодні в області під час зовнішнього незалежного оцінювання з 3 іноземних мов. Німецьку, французьку та іспанську можна буде скласти в приміщенні школи номер 18 у Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цих предметів зареєструвалося 98 абітурієнтів, з них 92 складатимуть німецьку. О 10:50 двері пункту тестування буде зачинено. Наступне ЗНО з англійської мови відбудеться 1 червня. В області у 10 пунктах тестування іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. Комедію «Лотте і Луїза» «Витівки близнят» покажуть сьогодні о 10-й годині в рамках «Children Kino Fest». За сюжетом стрічки, протилежні за характером Луїза і Лотте зустрічаються у літньому таборі та розуміють, вони схожі, як дві краплі води. Близнючки здогадуються, що втратили одна одну у дитинстві після розлучення батьків. Аби помирити родину і жити разом, вони віднаходять рішення – помінятися місцями. У Хмельницькому покази стрічок «Children Kino Fest» відбуваються у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як розповіла директорка закладу Ольга Брижань, вхід на перегляди вільний, але попередньо треба зареєструватися на сайті фестивалю. Реєстрація відкрита і безпосередньо до старту, до кожного дня, буде до початку там, фільму, буде мультфільму, буде відкрита реєстрація при наявності, звісно, місць. Проте всі, хто не зареєструвався, може прийти на перегляд, але зал ми пустимо тільки при наявності місць. Нагадаю, фестиваль «Children Kino Fest» триватиме до 3 червня. 7-й парад близнят відбудеться у Хмельницькому в четвер, 31 травня. Захід проводить напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ» та пройде вулицею Проскурівською до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка. Гарним святковим шагом в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Впродовж 3 днів з 1 до 3 червня в місті Нацсмотричем триватиме фестиваль середньовічної культури «Форпост». Як повідомив організатор заходу Костянтин Пархоменко, основне дійство відбуватиметься на території старої фортеці. Ще один майданчик – вали розташованого поруч нового замку. Учасники фестивалю, а це клуби військово-історичної реконструкції, житимуть у відтвореному середньовічному поселенні 14-15 століть. Цьогоріч організатори підготували майстер-класи, історичні танці, а також виступи музикантів в різних жанрах. У старому замку буде встановлена акустична сцена, на валах нової фортеці – важка. Це всі новини на цю годину. Побачимось!